Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Центр реабілітації диких тварин, який знаходиться у Хмельницькому в районі вулиці Західноукружної, виселяють. За словами керівника центру Сергія Пальохіна, альтернативи розміщення притулку йому не запропонували. Чоловік каже, під загрозою не лише існування центру реабілітації, а й життя тварин, яких, можливо, доведеться приспати. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко каже, Сергій Пальохін звернувся до влади з проханням виділити земельну ділянку 2 тижні тому. Розгляд такої справи триває місяць. Це дворічний вовк. До Хмельницького у центр реабілітації диких тварин його привезли з Кам'янця-Подільського рік тому. Площа його вольєра становить більше 20 квадратних метрів. Після огляду ветеринара його відвезуть у Полісся Чорнобильської зони. А це 3-річна ведмедиця Даша. 8 місяців вона перебуває у центрі реабілітації диких тварин, який хмельничанина Сергія Пальохіна. Сюди привозять покинутих людьми та травмованих тварин. Зараз у центрі їх 76. Влітку Хмельницький центр реабілітації може припинити функціонувати, каже керівник громадської організації «Зоозахист» Сергій Пальохін. Зараз от, в цьому році закінчується термін договору по оренді землі. Я звернувся знову до влади, щоб допомогли виділити земельну ділянку. І щоб можна було облаштувати нормальні вольєри, так само, от, як положено згідно чинного законодавства. Сергій Пальохін каже, аби дотриматись усіх вимог в облаштуванні вольєрів для тварин, йому потрібно підписати договір про оренду на 49 років. Я прошу, щоб в заяві, так само в зверненні до міської влади, щоб був довгостроковий договір складений на 49 років. Тому що це коштується дуже великі кошти для облаштування даних вольєрів для тварин. І щоб ми, скажімо так, є люди, які погоджуються дуже допомогти для тваринок, щоб облаштувати вольєри, скажімо так, і красиві, і великі. Ну, вони так само, у них вимога, щоб я вже показав договір довгострокової оренди. Звернення Сергія Пальохіна розглядають у Хмельницькій міській раді. Для створення та функціонування зоокутка є певні вимоги. З основних – ділянка повинна бути великою, аби тваринам було комфортно, каже заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. На сьогоднішній день ми не бачимо в межах міста такої земельної ділянки, якби такої площі, щоб її виділити під повноцінний зоопарк. Можливо, це можна буде шукати рішення десь в районі, десь поблизу міста, за межами міста. Питання щодо виділення земельної ділянки для центру реабілітації диких тварин вирішується не вперше, каже Андрій Бондаренко. Чиновник додає, розглядали варіант розміщення центру реабілітації у парку імені Михайла Чекмана або ж дендропарку Поділля. Крім того, є різні думки громадськості щодо взагалі розміщення зоопарків. І думаю, якщо ми запитаємо провідних екологів, там спеціалістів в галузі захисту тварин, захисту екології, то у них таке ж буде своя думка щодо взагалі потреби зоопарків в тому чи іншому вигляді. Зараз пошуком можливої ділянки, де може розташуватися центр реабілітації, займається департамент архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради. Він і подаватиме свої пропозиції на розгляд міським чиновникам. За словами директора департаменту Олександра Чорнієвича, офіційну письмову відповідь про виділення земельної ділянки під центр реабілітації диких тварин нададуть через 2 тижні. Вікторія Бондар, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». 1058 осіб захворіли на кір у січні цього року на Хмельниччині. З них зафіксований один летальний випадок у жителя Городоцького району. Про це повідомляє лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, для порівняння, за увесь 2018 рік в області на кір захворіло 1324 особи. Летальних випадків від кору у 2018 році зафіксовано не було. Як розповідає Лариса Калінер, у січні найбільше випадків кору було зареєстровано у місті Хмельницькому – 232 та Кам'янець-Подільському районі – 124. Найменше у місті Нетішин та Віньковецькому районі – по 2. Новим головою Шепетівської районної державної адміністрації став Віталій Бузель. Таке розпорядження підписав президент України Петро Порошенко. Про це каже начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької облдержадміністрації Інна Михайлова. За її словами, у розпорядженні голові Шепетівської РДА призначили випробувальний термін строком на 3 місяці.
Перший в Україні концерт італійського диригента Лоренцо Кастріоти відбудеться сьогодні о 18:30 у Хмельницькій обласній філармонії. Твори відомих композиторів лунатимуть у супроводі академічного симфонічного оркестру, розповідає його художній керівник Тарас Малик. За його словами, перемовини про приїзд маестро до нашого міста тривали 2 роки. Нас очікує дуже приємний, позитивний і змістовний концерт, бо дійсно до нас завітав видатний диригент. Я познайомився з ним 5 років тому, працював разом з ним, коли ми були на гастролях. І це була десь моя мрія запросити його сюди, бо дійсно людина ніколи не була, він ніколи не був в Україні, гастролює дуже багато, величезний послужний список. І я думаю, що такого рівня диригенту ще в нас в Хмельницьку не було. У концерті лунатимуть твори Петра Чайковського, Отторіно Респіхі та Модеста Мусоргського. За словами Тараса Малика, 2 останні твори виконуватимуть у Хмельницькому вперше. Сьогодні в Красилові розпочався клубний чемпіонат України з настільного тенісу серед чоловічих команд Суперліги, які впродовж 3 днів змагатимуться за 5-12 місця у найвищому національному дивізіоні настільного тенісу. Участь беруть команди Києва, Львова, Луцька, Дніпра, Харкова, Сум та Бердичева Житомирської області. Олександр Євтишенков, директор Красилівської дитячо-юнацької спортивної школи, на базі якої відбуватимуться змагання, повідомив, клубний чемпіонат України з настільного тенісу проводиться понад 20 років. Але Хмельницька область уперше приймає учасників чемпіонату і гравців вищого дивізіону. За словами Олександра Євтішенкова, влаштували змагання з ціллю пропаганди спорту та здорового способу життя серед дітей та молоді. На сьогоднішній день у нас працює 12 тренерів, які тренують 445 учнів, і ці учні навчаються в 4 відділеннях. Це у нас волейбол, дівчатка-хлопчики, гандбол, дівчатки-хлопчики, настольний теніс, також дівчатки-хлопчики, і футбол. Відвідують настольний теніс 90 дітей, з них 36 дівчаток. Успіхи в нас дуже гарні. Можу похвастатися з чемпіонкою України, яку ми виховали 4 роки назад. Красилова Нальсіковська Олена, неоднократна чемпіонка України. Сергій Потійчук з Красилова, який займається настільним тенісом та неодноразово був учасником і призером юнацьких чемпіонатів України та 2 міжнародних турнірів, каже, заради такої події пропустив заняття в школі. Я навіть в школу не пішов сьогодні, щоб спеціально прийти на ці змагання. Дуже добре, що в місті, невеликому місті Красилові є такі змагання, так як це популяризує настільний теніс у Хмельницькій області загалом. Головний суддя змагань, директор клубного чемпіонату України Сергій Лімонов каже, 8 команд грають за коловою системою, щодня відбуватиметься 3 тури. Завершить команди змагання у неділю до обіду. 16 юнацьких футзальних команд змагались за Кубок України з футзалу в Кам'янці-Подільському. Вік учасників до 13 років. Заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов повідомляє, у змаганнях взяли участь 2 команди Хмельницької області – Кам'янець-Подільська «Фортеця» та Хмельницький «Спортлідер Плюс». У підсумку, після всіх зіграних матчів, головна нагорода дісталась чернівецькій команді «Буковина». Дівочі команди Дерижнянської дитячо-юнацької спортивної школи сьогодні у Харкові розпочнуть зустрічі 2-го туру зимового чемпіонату України з пляжного волейболу серед гравців до 17 років. За словами тренера з волейболу Юзефи Слівінської, 1-й тур волейболістки цього віку відіграли в Кривому Розі Дніпропетровської області. Відбувся 1-й тур до 17 років, в якому прийняло участь 3 наших команди. Там було 42 пари зі всієї України. Дівчатка наші були представлені 2 суміжними парами. Пара Ковальчук-Чмій – це Деражня Харків, пара Войтюк-Товстенко – це Деражня Житомир і Чисто Деражня. Чисто Деражня посіла 17 місце. І знову ж таки, дівчатка всі були 2003, а наші всі 2004 року. Тому я рахую, що це непоганий результат серед 44 команд. 9-ми стала пара Деражня Житомир, це Войтюк-Товстенко. І 4-те місце посіло і виходило в фінал. Ну, зупинилась на 4-му місці Ковальчук-Чміль, це Деражня Харків. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!